На Гаївки тернополяни збираються традиційно щороку. Святкові великодні пісні на Галичині співають з давніх давен. Пані Олена разом з чоловіком та дітьми кожного року забавляються на Гаївках. Для них це невід'ємна частина великодніх свят. Гаївки – це дуже дивовижний захід, дивовижне свято, дивовижні ігри. Щороку на Великдень ми чекаємо цього дійства. Чекаю я, чекає мій чоловік, чекають наші вже дорослі і не дуже дорослі діти. Я трошки багата мама, у мене троє дітей. Старшій доньці 16 років, 11 років донька і син 8 років. І вони теж чекають гаївок, для них це є велике свято. Ви знаєте, коли пісні треба вчити, а гаївки якось і не треба вчити. Вони знають це. І тобто проблема в тому, що як ми будемо виводити гаївки, коли церкви, коли слів не знається, ну абсолютно відсутнє, тому що діти тішаться, радіють. І справді святковий настрій, він продовжується саме тут, на Гаївках. Після довгого посту з настанням Великодня веселі та граливі пісні звучать у кожному селі. Після сніданку молодь збирається біля церкви та водить гаївки. Пісень є чимало – для молодших та старших дітей, для хлопців та дівчат. Маленькі Настя та Аня – однокласниці. На гаївки до церкви прийшли разом з батьками. Тут і зустрілися. Подобаються гаївки – це там, де діти збираються разом, танцюють, водять хороводи, співають і грають різні ігри. Наприклад, зараз ми граємо, називається гра «Котики і мишки». Ми граємо рухливі ігри, співаємо, хороводи водимо. Тобі цікаво на гаївках, весело? Так, мені весело. Наступні роки так само планую ходити на гаївки. У Тернополі гаївки для усіх жителів міста щороку ініціюють організації «Вертеп» та «Молода просвіта». Цього року молодь зібрала Національна скаутська організація України «Пласт». Цього року в нас така випала нагода організувати їх. Нам здалося це дуже цікавим, і ми хочемо поєднати з гаївками дуже багато пластових традицій, і саме в цьому є особливість тогорічних гаївок. Гаївки – це такі пісні, які взагалі в давнину співали люди, щоб прославити ім'я Ісуса Христа, або ж підвищити врожайність, або ж подякувати Богу за те, що дав якийсь такий гарний врожай, або просто молоді дівчата, щоб позалицятися до парубків. Ну, взагалі, це дуже вагома частина нашої культури.